У цій автівці вміщується техніка, яка допомагає визначити рівень забруднення повітря та визначити джерело викидів в атмосферу. Обладнання всередині відповідає європейським стандартам, запевняють екоексперти. Дана машина міряє ТПЦО, вона міряє озон групи НО, НО, НО2, НОХ. Вона міряє ксилол, толуол, етилбензол, формальдегід, органічні вещества. Также СО2 и другие показатели. Кроме всего прочего, мы снимаем метеопараметры в этой точке для того, чтобы понять, откуда, грубо говоря, прилетело. Точка для моніторингу – центральний парк. Він неподалік від Дніпровського металургійного заводу, який грішить шкідливими викидами. У міськраді кажуть, такі періодичні моніторинги у найближчі 5 років дозволять знизити рівень забруднення довкілля в Кам'янському. Будемо приймати нову програму на наступні 5 років. І ми хочемо, щоб нова програма вона включала реальні мероприятия, які реально дозволять знизити виброси в нашому місті. В першу чергу, це стосується Дніпровського металургійного комбінату. Зафіксовані результати зможуть презентувати підприємствам забруднювачам. Тим самим їх мотивуватимуть покращувати екоситуацію в місті. Основний упор ми будемо робити на аглофабрику, на домінансах, яка, скажімо так, львіна доля от ДМК дає більше, ну, порядка 80%, точніше, більше 90%, а із них аглофабрика дає порядка 80%, то 79 з чим-то процентів дає тільки одна аглофабрика. І ми настоюємо на тому, що в новій програмі були ті мероприятия, які повинні привести к общепризнаним нормам, то есть 30 мг на метр кубический, то есть выбросы. Ну, это те параметры, которые используются в, ну, Европе, скажем так. Разом з мобільним центром екомоніторингу у Кам'янському планують облаштувати і стаціонарні пости. Вони мають з'явитися навесні 2021-го. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».